Це будинок на Миколинецькій, 116В. Його здали в експлуатацію в 2020 році. Тоді ж і обрали голову об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тарас Кривецький живе в цьому будинку. Чоловік каже, що зараз голова за кордоном. Все почалося з того, що людей, наших жителів, почали турбувати нагальні наші побутові питання. Вони почали звертатися в переписку нашого, в чаті нашого ОСББ до нашого голови. Ну і від нього, по суті, не було ніякої відповіді. Пізніше замість нього почав реагувати інший чоловік, і нікому не було зрозуміло, хто це. На запити мешканців відповідав голова сусіднього ОСББ Василь Борковський. Телефоном чоловік розповів, що повноважень виконувача обов'язків голови ОСББ будинку на Миколинецькій, 116В, немає. В зв'язку з тим, що я маю сусідній будинок навпроти, в зв'язку з тим, що я не їжджав тривно за кордон, управління відмовилося управляти будинком, попросив, що я подивився до зборів і до подальшої роботи. Було таке його звернення, і разом з управлінням вони таке прийняли рішення, що в зв'язку з тим, що ніхто не має часу, можливості займатися, що має кожен свою роботу, і вони попросили, щоб подивитися за будинком до зборів. Там зараз в процесі йде обрання голови. Тарас Кривецький розповідає, що мешканці зібрали загальні збори. Ми звільняємо попереднього голову, обираємо нового. Я подавався на цього нового голову. Мешканка будинку Наталія Задойона каже, бухгалтерію будинку веде невідома їм управлінська компанія. Голова ОСББ про це їм не повідомляв. Назви ми її не знаємо. Хто директор тої управлінської компанії, не знаємо. На загальних зборах управлінська компанія присутня не була. Яка саме компанія веде бухгалтерію ОСББ на Миколинецькій, 116В, ми також запитали у Василя Бурковського. Він там цим займався, він тільки бухгалтерію, то що йому вели. Він не повідомляв своїх людей про цю компанію. Та я не знаю, там люди мали б знати, там, що вони ж то сьогодні звідки, хто це все мав б сказати, їх там мали б в курсі бути. Керівник Ради голів ОСББ Тернополя Сергій Лупак розповідає, що мешканці будинку зараз не можуть дізнатися, на що йдуть їхні внески. На даний момент вони не можуть ознайомитися з фінансовою діяльністю ОСББ. Куди кошти прийшли, на який рахунок, куди пішли, через те, що голови управління немає, хто підписує платіжки, невідомо. Мешканці будинку кажуть, що накопичилося багато питань, які повинен вирішити голова. Нема нічого так, як думалося, нема ні майданчика, нема ні лавочки, нічого, ніякого столика, ні будки. Ми самі там того року лавочку з паном Іваном зробили столик, щоб жінки мали найде присісти. Садили там дерева, жінки квіти садили. З його ініціативи взагалі нічого не було. Ми намагалися зв'язатися із нинішнім головою ОСББ на Миколинецькій, 116В, аби отримати його коментар щодо цієї ситуації. Зв'язок із ним відсутній. За словами керівника Ради голів ОСББ Тернополя Сергія Лупака, Тарас Кривецький – єдиний кандидат на посаду голови об'єднання співвласників. У мешканців є 15 днів, щоб зібрати більше 50% голосів за нового голову. В даному випадку співвласники зробили правильно, зібрали загальні збори. Тепер 15 днів дозбирають підписи. Коли вони зберуть більше 50% від загальної площі, а в них ще там є одне питання про поділ, бо в одне ОСББ входить два будинка. Буде поділ цього ОСББ, буде дві юридичні особи. Голова правління піде в банківську установу, відкриє, зробить на себе електронні ключі, і він вже буде бачити живу картину по поступленню коштів, що робиться в будинку. Ще хочу додати, що в Тернополі це така непоодинока ситуація, коли голів правління назначають певні будівельні компанії, не буду їх рекламувати, їх є декілька. Це показує практика, що там, де вам нав'язують голів правління, там не завжди буде добре, будуть завжди проблеми. Каже, першочергово треба визначатися, щоб голова правління був відповідальна, вивчати його історію, і будь-який момент можна переобрати. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.